Некоректні та неприпустимі висловлювання. В Україні оцінили заяву президента Болгарії Румена Радева стосовно Криму. Той під час теледебатів заявив, що вважає Крим російською територією, а антиросійські санкції ЄС неефективні. Через це до МЗС нашої країни викликали посла Болгарії Костадіна Коджабашева. Посол запевнив у незмінній позиції Болгарії щодо підтримки територіальної цілісності України, у тому числі Криму, як невід'ємної частини території української держави та зусиль з деокупації півострова, зокрема шляхом участі Болгарії в роботі Кримської платформи. Зараз в МЗС очікують спростування президентом Болгарії своєї заяви. Наголосили, що слова чинного болгарського президента не сприяють розвитку добросусідських відносин України та Болгарії та різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Очікуємо на спростування президентом Болгарії Руменом Радевом його вчорашньої заяви.